швидкий демонтаж паливної рампи для змащування прикладок форсунок. Чому вирішив змастити? Того разу, коли чистив форсунки, забув це зробити. І вони можуть запаятися там всередині і буде проблема потім. Тобто профілактичні дії. Як і попереднього разу, дістаємо цей запобіжник, щоб відключити паливний насос. Заводимо машину, щоб зняти тиск в паливній рампі, щоб не було ніяких сюрпризів. Тож поїхали. Тож відкручуємо початку. Спочатку знімаємо кришку. Відкручуємо гвинти на 10 жгута. Від'єднуємо форсунки. Так. Забув, як я того разу це робив. Да, треба ось сильніше натиснути. Спробуємо таким чином. Спочатку цю. Да, тут вона так потужно засіла. Але нічого, обережненько. Чек. Не хоче, бачите? Якось руками того разу я від'єднав їх. Давайте. Спочатку ті, що можливо. О, відчокнувся одразу. Цю чи сломали, чи... Треба їх змащувати, мабуть, теж. Трошки вперед і на себе. Так. Від'єднали. Про всяк випадок знімемо клему. Чи можливо не потрібно. Я думаю, що обійдеться без зняття клеми. Тепер маємо доступ до болтів. Щуп тут завжди заважає, я його дістану. 12. Зірвали, дістаємо щупа.
Так, і ми маємо доступ паливної рамки. Наче форсунки нормально стоять, але я хочу переконатися, що вони теж будуть далі. Якби нормально. Бачите, того разу я їх на суху потяг. Зараз вже ледь дістав. Ми зараз їх бережненько підмастимо. Спеціальна змазочка в мене є ось така. Що там у нас гнізда? Незрозуміло. Ладно. Нам лише треба забезпечити можливість їх подальшого демонтажу. Мені сьогодні не фартить на поранення. Покоцався, нічого ще не зробив, а вже покоцався добряче. Головне не потрапити на сапло. Того разу, я не пам'ятаю, я замість силіконового мастила я випадково обшикав чесником для карбюраторів. А так вийшло, що не дуже. Це гарна історія. Змастимо добре. І ставимо нас на місце. Вологою серветочкою ми знімемо зайве мастило. Щоб воно ні в якому разі не потрапило на форсунку, на сопло форсунки. Так. Завжди хотів подивитися, що там всередині, але наступним разом, мабуть. Обережненько направляємо. О, тепер я відчуваю, що вони входять дуже легко. Мабуть, так наступного разу при демонтажі і буде. Так, ну що, тепер збираємо на місце. В зворотньому порядку закручуємо 2 гвинти. Ось ці, потім рампу. Потім вдягаємо вже клеми. То ми їх трошки підчистимо і все буде добре. Вік живи, вік навчайся. В кожній машині майже сучасній є ось така доставач для запобіжників.
Дуже зручний пластиковий діставач. Так. Тому користуйтесь. Як він працює? Ага, ось так. Все, він затиснув. Можна вставляти, можна діставати. Так, раз. І трошки піджали. І все. Не треба використовувати ніяких плоскогубців чи щось таке інше. Так, що, закриваємо кожух запобіжниками, заводимо машину, дивимось, чи не змінилося щось у нас на краще. Що і потрібно було очікувати, нічого не змінилося. Бо я тільки змастив прокладки. Але майте на увазі, там спеціальна змазка для форсунок. Не можна там літолом, солідолом то мастити, бо буде халепа. Тож, дякую за увагу. До зв'язку.